17 година, час дізнатися останні події Вінниччини. У студії Аліна Бабій, вітаю. У прозорих офісах Вінниці встановили 5 додаткових комплексів для оформлення паспортів. Відтепер зробити ID-картку та закордонний паспорт можна не лише у прозорому офісі Замостя, а й на Вишенці та Старому місті. Більше розповість Вікторія Гетьман. З початку року зробити закордонний паспорт або ж ID-картку у Вінниці можна у всіх прозорих офісах міста. Для цього у ЦНАПах встановили 5 нових комплексів для оформлення документів. Вінничанка Юлія Поплавська про послугу дізналась з інтернету. Набагато простіше, просто береш талончик на чергу, чекаєш, поки тебе викличуть, паспорт, код твій. І мінімум документів, швидкість по часу, зручність розташування в місті Вінниця, можна добратися, дістатися будь-яким транспортом. До цього установка для оформлення ID-карток та закордонних паспортів працювала лише у прозорому офісі на Замості. Розподілили на 3 ЦНАПи, тепер в кожному ЦНАПі по 2 ID-установки. 2 на Вишенці, 2 на Старому місті, і враховуючи, що на Замості була одна, ще додаткова одна станція була встановлена і там. На Старому місті при роботі 2 установок за день працівники прозорого офісу в середньому витрачають 8 хвилин на клієнта. Готові обслуговувати близько 100 відвідувачів щодня. На сьогоднішній день абсолютно вільний доступ до надання послуги, тобто людина в режимі онлайн може прийти в офіс і отримати послугу. Також є можливість записатися до нас через інтернет, зайшовши в персональний кабінет до сайту Вінницької міської ради. Також можна до нас попасти в чергу, зателефонувавши на ресепшн прозорого офісу, записатися на відповідний час, який влаштовує громадянина. На прикладі закордонного паспорту. Та людина, якщо оформляє його вперше, вона приходить з паспортом громадянина України, з кодом, з оригіналами саме цих документів. Потім людина йде на термінал на ресепшн або будь-яке відділення будь-якого банку, ми даємо їй рахунки, вона проплачує за цей паспорт, потім повертається до нас, ми оформляємо документи, скануємо відбитки пальців, ставить людина електронний підпис і ми її фотографуємо. Протягом грудня ID-установки працювали у тестовому режимі усі 5 комплексів українського виробництва. Ці 5 ID-установок місцевому бюджету обійшлись близько 1 800 000. За словами директорки міського департаменту адміністративних послуг Ірини Копчук, наразі встановлених ID-установок для потреб вінничан вистачає. Доукомплектовувати прозорі офіси найближчим часом не планують. Вікторія Гетьман, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. У зв'язку з підвищенням ціни на газ в Україні з 1 січня 2019 року Вінниця Міст-Теплоенерго підвищило тарифи для населення на централізоване тепло та водопостачання. Відтак, теплопостачання здорожчало на більш ніж 22%, а гаряче водопостачання – на 17,5%. Докладніше про нововведення розкаже Руслана Ткачук. Ольга Мироненко пише заяву на встановлення багатотарифного лічильника на гарячу воду. Каже, тарифи на теплоенергію та гаряче водопостачання для її родини – непосильний тягар. Ми проживаємо, звичайно, це квартира типу хрущовка, у нас там близько 46 квадратних метрів. Проживаю я з чоловіком та сином, оскільки в нас на будинок встановлений лічильник на тепло, нас якби це трошки рятує, але все одно зараз, за останній місяць, я сплатила більше 1000 гривень, близько 1200. Тобто це значна сума для нашої невеличкої площі і для нашої сім'ї. З 1 січня поточного року КП «Вінниця Міськтеплоенерго» підвищило тарифи для населення на централізоване тепло та водопостачання на 22,4% та 17,5% відповідно. Чому піднявся тариф? Це у зв'язку зі збільшенням ціни на природний газ. Про підняття тарифів Ольга Мироненко знає. Розповідає, що є старшою по будинку, тому це питання її хвилює. Це дуже засмутило всіх. У нас багато людей літнього віку, яких пенсія, ви самі розумієте, яка. Це дуже велике навантаження. У Вінниця Міськтеплоенерго пояснюють, тарифи на теплову енергію у нашому місті одні з найнижчих в Україні. Однак найбільшою проблемою для підприємства нині є заборгованість населення. На сьогоднішній день заборгованість становить 67 мільйонів. Тобто споживачі
вчасно в попередні періоди не розраховувалися за послуги, і це призвело до таких, ну, великої заборгованості. Своєчасні розрахунки за послуги забезпечує підприємство, щоб могло вчасно розраховуватися за природний газ. Того, що, щоб, ну, споживач зрозумів, що першочергово йде відщеплення, коли ви проплачуєте за послуги, за газопостачання. Наразі у Вінниці є неплатник, борг якого складає понад 275 тисяч гривень. Ви мені тоді скажіть свою можливість, скільки можливо зараз ви можете принести мені квитанцію, щоб я цю справу вже могла вести до кінця, до якогось логічного завершення, тому що щоб воно не було внесено в реєстр на судові накази. Це йде разом, в нього є послуга централізованого опалення і гарячого водопостачання. Ну, таких божників ми застосовуємо, ну, цілий ряд заходів. Першочергово ми завжди якби приходимо до споживача з попередженням і пропонуємо, якщо він не може одноразово сплатити дану суму, тому що дана сума значна, укласти договір реструктуризації. Минулого місяця вінничанам із запізненням видали єдині рахунки. Через це містяни не встигли вчасно сплатити за комірне. Речниця Вінниця міськтеплоенерго Сніжана Шпікіна нагадує, сплатити рахунки та одержати інформацію можна за допомогою сервісу payvm.ua в режимі онлайн. Руслана Ткачук, Юрій Добровольський, новини UA Вінниця. Під приводом купівлі скляного посуду невідомі відібрали у 80-річної пенсіонерки близько 10 тисяч гривень та мобільний телефон. Сталося це у селі Панасівка Калинівського району. Одного з чоловіків затримали, тривають пошуки іншого. 80-річна жителька села Панасівка Калинівського району розповідає, двоє чоловіків пограбували її під приводом купівлі посуду. Каже до мене, дайте мені дві банки, бо ми тут у вашої сусіди будемо купляти мед. Він дає мені 500 рублів, яка я вам зараз дам 400 з лишнім рублів здачі. Пішла по гроші, ще мені в дурні не дійшло. А якраз я продала свиню, пенсію отримала, я собі зібрала передати синові на смерть, зараз я винесу з хати, собі сховаю його в одне місце, щоб вони були сховані. Аби замінити надірвану купюру, бабуся повернулася до будинку. Там вона побачила іншого чоловіка, який сам забирав гроші зі схованки пенсіонерки. Я його схопила за барки і кажу, віддай гроші. Він в правій руці держить гроші і похитнув мене туди до серванта. Я кажу до нього, віддай гроші, бо я тебе все одно знайду. А ти мене коли знайдеш? Найду. Як розповів заступник начальника Калинівського відділу поліції Микола Білаш, автомобіль, на якому пересувались чоловіки, помітили на одній із вулиць Вінниці. У його салоні знаходився один із підозрюваних. Ним виявився 54-річний громадянин Республіки Молдова, який тимчасово проживав у Вінниці. Було відкрито кримінальне провадження за фактом вчинення грабежу, поєднаного з проникненням в житло. Особу, яка підозрюється обґрунтовано в даному кримінальному провадженні, було затримано в порядку статті 208 та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Відповідальність передбачає у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Поліція перевіряє чоловіка на вчинення аналогічних злочинів. Його спільника розшукують. Аліна Бабій, новини UA Вінниця. У Немирівському районі троє дітей-сиріт отримали ключі від власного житла, придбаного за гроші державної субвенції. Загалом для трьох дітей з однієї сім'ї придбали квартиру та будинок. На це з державного бюджету витратили 315 тисяч гривень. Ще 52 тисячі доплатили з місцевого бюджету Райгородської об'єднаної територіальної громади. Після свят вінничани можуть здати непотрібні ялинки до комунального підприємства «Вінниця Зеленбуд». Деревину використають як паливо для міських котелень. Ялинки прийматимуть на базі підприємства за адресою вулиця Максимовича, 24, в будні з 8 ранку до 17. Там же буде перероблена на паливо і головна ялинка міста після її офіційного закриття. І це все, що встигаю розповісти. Більше о 19:00. Дочекайтеся.